Довіряти, але не боятись. В Україні стартував пілотний проект «Поліцейський учасник освітнього процесу». В ході нової програми ювенальні поліцейські почнуть частіше навідуватись до шкіл та спілкуватись із підлітками. Запустили проект, аби зменшити випадки насилля, цькування та самогубства серед школярів. Що змінить проект «Поліцейський учасник освітнього процесу»? Зі служби до навчальних парт знову повернулися ювенальні поліцейські. Декілька тижнів вони проходили тренінги, пізнавали основи психології та дізнавалися, як запобігти конфліктам. Все для того, аби стати ближче до дітей. Відтепер поліцейські декілька разів на тиждень проводитимуть уроки для усіх школярів від перших до 11 класів. В школах бувають ситуації, що, можливо, і не потребують втручання поліції, але поліцейський у цьому закладі є наставником, є такою людиною, до якої можна підійти, звернутися. Найгострішими питаннями українських шкіл залишаються насилля, булінг та випадки самогубства. За даними поліції, близько 13 дітей майже щотижня намагаються вкоротити собі віку. Однією з головних причин прийняття смертельних рішень є проблеми в школі. Більш того, підлітки продовжують перетворюватися на порушників закону. Тільки за цей рік відносно дітей скоєно в Україні 1300 злочинів зафіксовано. І 450 наших дітей скоїли тяжкі або особливо тяжкі злочини. І щоби дитинство для школярів не закінчилося за решіткою, проєкт впровадили досить швидко. Від ідеї до реалізації минуло лише 2 місяці. І ось вже 30 поліцейських отримало сертифікати, що надають їм право виправити статистику злочинів та цькувань. Працювати також більш детально з колективом педагогічним, а також з адміністраціями шкіл. Також постійно вдосконалюємо, стараємось за все заради дітей. Київська область стала першою, де проєкт запрацює. Створили його за підтримки як національної поліції, так і місцевої влади. На базі Київського обласного центру педагогічних кадрів підготовлено і відібрано найкраще, я вважаю, фахівців, які здатні будуть в майбутньому стати не в прямому смислі наглядачами, а старшим другом для наших дітей. Навчання поліцейських проходило на базі Київського обласного інституту після дипломної освіти педагогічних кадрів. Загалом учасники опанували 6 сесій, на яких дізнавалися, як забезпечити психологічне здоров'я дітей, розглядали шляхи запобігання проявам булінгу та вивчали дії у ситуаціях суїцидальної поведінки. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда» тут.